всім вітанням! З вечора до рання і зранку до ночі про любов шепочуть листочки зелені, струмочки шалені. Пелюстки квіткові, з великої любові працюємо для вас і ми, щоб дихали повними грудьми, втішались весняним цвітом і чекали на тепле літо. А поки чекаєте, прогноз погоди маєте. Доброго дня, мене звати Юля. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 29 квітня синоптики прогнозують мінливу хмарність, але без суттєвих опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер також слабкий. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень від 18 до 20 градусів також тепла. Доброго дня! Завтра мінлива хмарність буде 4 квітня, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер слабкий, температура повітря вночі від 7 до 9 градусів тепла, вдень 20-22. Дякую. Попереду теплі дні. Цей тиждень суцільні вихідні. Часу багато, але пролетить, якщо не сплануєте кожну мить. Себе треба любити, але не забудьте про рідних. Тепла вам в серцях і днів плідних. Я ж прощаюся, до наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк.